Hello, my name is Joshua Riehl and I'm 30 years old. I'm from Halle, from Eastern Germany. And I'm staying in Vinnytsia for 6 months. And what I like about the city for now is that it's a very green city, so I can go juggling in the park, for example. I also like that for Ukrainian standards, it's a very bike-friendly city, so I like to ride my bike. Я платимо за проїзд. А, дякую. А я замітила, що він не нашої національності. У вас є менша купюра? Ні, це неможливо. Я повернусь пізніше. Have a nice day. Стався нещасний випадок. Рух трамвая заблокований на кілька хвилин. Цікава ідея. Я думав, що це робота, де не потрібно багато розмовляти. Так, в якості експерименту це завдання можна виконати. Це трохи важче, аніж я думав, адже трамвай рухається не по зовсім рівній дорозі. Тому ти мусиш триматися за щось. Водночас ти повинен давати квиток і брати гроші за нього. Тобто тобі необхідно підійти до кожного і тримати в голові, кого ти вже запитував. Бо я питав одного і того ж молодого хлопця двічі. У мене не вистачає здачі. Деякі люди похилого віку не люблять, коли у них просять документи, адже фактично ви можете побачити, що вони старшого віку. Тому, мабуть, це мало трохи дивний вигляд, коли я просив їх показати пенсійне посвідчення. Що ти тут забив? Волонтер. Я в трамваї що забив. I don't know. Сейчас пойдет нормальный немецкий отборный мат. Зазвичай у багатьох країнах, де я їздив трамваєм, також у Німеччині, не всі надто радісні. Кожен сидить на своєму місці і просто хоче кудись доїхати.